ми робили акваріумні тести для води, завели акваріум, не могли зрозуміти, чого в нас рибки пропадають. І почали робити тести води, і в нас показало підвищений рівень нітратів. Ми написали звернення до санепідемстанції, то не тільки по нашому будинку, ну по нашому будинку вийшло найбільше. Є менше, є якби показали результати, що скважини з допустимою нормою, але в трьох людей результат, яких я бачила, воду пити заборонено. Як думаєш, що може бути причиною? Ну, я пов'язую це з меліоративним ровом, в який зливається нечистота. Дібрано 20 проб води. Із тих 20 проб 8 відмічається перевищення нітратів. На рівні 160 є і показники 70, і 80, і 120 допускаються згідно санітарних нормативів показник на рівні 50 міліграм на літр води. На сьогоднішній день ми збираємося, комісія в міській раді, запрошена і скаржник, і вже на місці потрібно виясняти, чому саме в цих людей перевищення, що може бути причиною забруднення. Це може бути, в першу чергу, розміщення близько таких приміщень для отримання тварин, можливе забруднення, можливо, надвірні туалети, можливо, вигрібні ями. І це треба дивитися на місці. Якщо не дотримується відстань, це все може служити причиною. Міська влада бачить вихід ситуації слідуючим чином. Попри те, що буде обстежено колодязі артезіанської свердловини, в нас будуть офіційні результати, це само собою. Ми беремо на себе зобов'язання виготовити проєктну кошторисну документацію водопостачання даного району, даних вулиць і провести магістральний водопровід. Після виконання цих робіт люди можуть створювати кооперативи і підводити воду до своїх помешкань. Люди при розмовах нарікали, що може там бути причина в тому, що, на їхню думку, забруднений цей меліоративний канал, який можна приїхати, наприклад, коли їде жуків з Луцька. Чи були якісь теж скарги, чи були якісь показання, що там та дійсно річка забруднена? Якщо так, то в чому може бути причина? Ну, я на це питання не готовий зараз відповісти. Я буду готовий відповісти тільки тоді, коли дійсно буде проведено детальне обстеження.